Син Олени ходить до 7 класу. Жінка розповідає, до повномасштабної війни вчився у Любомирівській школі. Тепер дистанційно у освітньому закладі сусіднього селища. Школа – це і робота, і це тут, як, село буде жити, якщо буде школа і будуть дітки. Говорили, що наче автобуси там якісь в Шевченківську громаду прийшли. Ну, куди нас будуть возити? Ось так, 8 метрів кабінет історії. 12 метрів – мій кабінет, потім препараторська моя і препараторська хімія. Школу у Любомирівці зруйнували російські снаряди, розповідає Марина, вчителька математики та фізики. Нині навчальний заклад демонтували. Прильот перший був в школу – це спортзал, стінку. Стояв танк, російський прийшов танк і ще техніка. Нашим ребята, молодежь вышли к танку и стали их кричать тем, чтобы они убирались с нашего села, уходили. Тогда танк развернулся и прям параллельно земле выстрелил в стенку нашего спортзала. Дыра была на моем, наверное, в мой рост. И там, наверное, метра полтора-два диаметром. Двери, школа была закрыта, выбили российские, которые зашли сюда. Вот. После этого я еще приходила в школу. Я старалась в кабинетах немножко выгрести стекла, мусор убирала. Но когда я приехала сюда 14 ноября, 11 освободили село, а 14 я сюда приехала, в школе уже были вот такие вот последствия атаки страшные. Второй этаж в нескольких кабинетах провалился на первый. Станом на 23 лютого до села повернулося 211 людей. Серед них 20 дітей, розповіла Наталія Чепик, староста села. Батьки занепокоєні демонтажем будівлі школи, говорить Олена. Як відбуватиметься навчання після виходу на офлайн-формат, невідомо. Крило, яке був садочок, столова, кабінет хімії, фізики і історії, вони були цілі. Ну, ми вважали, що все-таки там нам не залишать цю сторону і відбудують. Спочатку нам так говорили, а в ітогі заїхала техніка і почала ламати одразу цю сторону. Не з тої сторони, там от спортзала, де була дірка добротна, а з тої сторони. Начальниця відділу освіти Шевченківської громади Тетяна Гончаренко у коментарі Суспільному повідомила, школу у Любомирівці через суттєві руйнування реорганізували у філію Шевченківського ліцею. Діти та педагоги переведені до навчальних закладів громади. Після закінчення бойових дій для учнів 5-11 класів організовуватимуть перевезення до найближчого навчального закладу. Для 1-4 класів планують у селі побудувати початкову школу. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.